Про фейки, маніпуляції та викривлення інформації рашистами поговоримо з Євгеном Фетченком, керівником проєкту «Стоп фейк» та Могилянської школи журналістики. Доброго вечора, пане Євгене, слава Україні! Героям слава! Щодня нова порція брехні від росіян. Вони продукують таку кількість фейків, що ресурсів жодної країни не вистачить, щоб усе це спростувати, вважають у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Як ви вважаєте, який спосіб боротьби з російськими фейками найефективніший? Ну, насправді боротися потрібно, от і для цього є кілька методів, якими в Україні ми вже користуємося протягом останніх 8 років. Перш за все, це спростування власне самих фейків. Ми так само відстежуємо, які основні наративи просуває російська дезінформація, щоб одразу помічати, коли вони з'являються, і краще їх розуміти, до чого вони з'являються. Бо кожен фейк, коли він публікується, він має за собою якусь більшу стратегічну мету, ніж просто опублікувати цей конкретний матеріал. Так само ми за останні 8 років досить добре з'ясували, хто є основними акторами в цій російській дезінформаційній екосистемі, і їх ретельно також відстежуємо. І так само ми знаємо, які платформи є основними для російського агітпропу, і там так само відстежуємо цю інформацію, і у випадку з Фейсбуком також цю дезінформацію маркуємо для того, щоб користувачі могли одразу побачити, що ця інформація є неправдива, і перейти на сайт StopFake для того, щоб подивитися, чому саме ця інформація є неправдивою. Ну і так само по всій Україні багато дуже різних організацій проводили і продовжують навіть зараз проводити таку широку кампанію з розвитку медіаграмотності для різних груп, для того, щоб пояснити, в тому числі, як організована дезінформація, які канали вона використовує, який вплив вона може мати і так далі. І все це в комплексі якраз і створює такий набір вдалих інструментів для того, щоб з дезінформацією боротися. І я вважаю, що, знову ж таки, за останні 8 років нам вдалося дуже підняти рівень протидії дезінформації в українському суспільстві. А що ми можемо протиставити от брехні, пропаганді, що панує, зокрема, на окупованих територіях, або тим брехливим меседжам, які розганяють у Європі щодо українців-переселенців? Ну, насправді, це дві різні аудиторії. Очевидно, нам потрібно з різними інструментами і різними наративами працювати з цими аудиторіями. Що стосується окупованих територій, то тут, перш за все, потрібно гарантувати те, що українці, які в тимчасовій окупації знаходяться, мають зв'язок з українськими джерелами інформації. Адже, як ми знаємо, перше, що робить Росія, коли захоплює якусь територію, вона одразу намагається відрізати українські джерела і нав'язати російські джерела, тобто помістити цю аудиторію в російську дезінформаційну ідеологічну бульбашку, яка буде працювати над тим, щоб в довготривалій перспективі змінити погляди цієї аудиторії. В тому числі вони просувають такі меседжі, як те, що Україна залишила їх, Україна більше ніколи не повернеться, що це Росія назавжди, і до цього потрібно звикати. От, і за рахунок такого багатократного повторення і повторення цих меседжів з дуже різних платформ, вони намагаються створити таку екокамеру, от, яка і переконуватиме людей в тому, що дійсно вони мають підкоритися цим обставинам. Тому насправді нам потрібно зробити все можливе, щоб зв'язок інформаційний не розривався, якомога більше контенту намагатися просунути на окуповані території, щоб люди знали, що зв'язок є, ми з ними і ми повернемося. Що стосується західних аудиторій, то тут набагато складніше, оскільки вони не є чимось однорідним. В кожній країні є якісь свої політичні інтереси, є свій політичний клас, який дуже по-різному може ставитися до російської війни проти України, і кожна країна має якісь свої політичні ставки, які можуть бути відмінні від України. І ті країни, деякі країни тому є досить схильні до того, щоб підпадати під вплив російської дезінформації, яка все ще є наявною. Тобто, з одного боку, багато російських пропагандистських медіа вже потрапили під санкції, їх забрали з різних соціальних платформ. Але все одно це не відбувається в повній мірі, їх можна бачити на супутниках,
супутникових каналах, наприклад, на деяких соціальних мережах, наприклад, в Телеграмі. От і російський агітпроп за допомогою цих платформ намагається використати певні слабкості, намагається просувати певні страхи для європейської аудиторії про те, що не буде достатньо, наприклад, енергоресурсів, піднімуться ціни, впаде їхній рівень життя, і тим самим вони намагаються створити такий тиск на європейські аудиторії з тим, щоб вони свою чергу створювали тиск на тих, хто приймає політичні рішення в їхніх країнах. Це зараз така стратегія Росії, і для того, щоб тут протидіяти, нам потрібно просувати якомога більше наших наративів, наших текстів. Ми повинні всюди бути присутні, нас повинно всюди бути чути з однією простою метою. Ми не повинні дати європейській аудиторії забути про те, що в нас відбувається війна, і ми потребуємо підтримки. І друге важливе повідомлення для них – це те, що це не просто є війна Росії проти України. Це те, що це є війна Росії проти всього західного світу. І тому допомагати нам – це не просто якийсь альтруїзм, це є також національний інтерес кожної країни. І нам, знову ж таки, як я казав, потрібно бути всюди присутніми. Ми не повинні дати можливість російській пропаганді створити якийсь інформаційний вакуум і його потім заповнити. Мусимо не втомлюватися. Які з останніх вигадок росіян вразили вас найбільше? Ну, ми бачимо, що вони продовжують просувати наративи, які, наприклад, дискредитують збройні сили. Наприклад, нещодавно був фейк про те, що начебто там розстрілюють тих військових, які не виконують накази військового керівництва. А також продовжують просувати фейки про зброю масового знищення. Наприклад, було повідомлення про те, що в Україні Пентагон розробляв якихось секретних кліщів, які зараз заполонили начебто Росію. Також є багато інформації, дезінформації, яка дискредитує українських біженців. Також ми бачили, як намагаються зірвати постачання західної зброї в Україну. Вчора ми, наприклад, розвінчували інформацію про те, що в Україні начебто безконтрольно роздають паспорти терористам з Близького Сходу. І, тобто, це така досить масована кампанія, яка з одного боку повторює якісь старі наративи, які завжди були, а з іншого боку постійно підлаштовується від потреби сьогоднішнього дня, і тому ми також підлаштовуємося під це. Ми також гнучкі в тому сенсі, що ми відстежуємо все нове, що вони намагаються просувати, і намагаємося активно протидіяти цьому. Така тема, знаєте, багато можна говорити, але на хвилину, от скажіть часу коротко, хто в групі ризику, хто піддається в першу чергу от пропаганді російській, хто уразливий? Ну, як я вже казав, росіяни використовують дуже різні платформи для впливу на різні аудиторії. Вразливі будуть ті, хто має доступ лише до російських джерел інформації або до якихось сумнівних джерел інформації, наприклад, якісь анонімні телеграм-канали, наприклад. Також вразливими будуть ті, хто підпадає під якісь ідеологічні впливи, які Росія намагається просувати в усьому світі, наприклад, той, хто вірить про те, що Україна є причиною там продуктової кризи, наприклад, або що Україна розпочала цю війну. Тобто в світі є усталені групи, які продовжують міркувати такими категоріями, і це є бульбашки, над якими Росія працювала дуже-дуже довго, щоб їх створити, і в них проникнути нам також потрібно, але це інколи досить важко. Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що ми з вами ще побачимося. Повторюся, є про що говорити. Це був Євген Федченко, керівник проєкту «Стоп фейк» та Могилянської школи журналістики.